Тепер палає вже Моздок, а Російська Федерація платить шалену ціну за мінімальні тактичні успіхи, бере назви населених пунктів, яких не знають на території Російської Федерації навіть, але цим дуже при цьому пишаються. Про це не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, зі мною традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю. Ну що ж, авіаційне турне триває від наших безпілотників, просто таки не встигли ми обговорити про аеродроми Оленя, Дягілєва, Енгельс, Моздок. Згадували ми його вже в пам'яті, він наші. Там з минулого літа почали базуватися також бомбардувальники Ту-22М3, і ось там кажуть, що неспокійно. Все просто таки вибухає, прилітає і по Моздоку, який в Північній Осетії. Ось так теж здається, що відпрацювало. Губернатор підтверджує факт атаки, каже, були буцімто збиті два безпілотники. Але ми ж самі розуміємо, що коли вони кажуть, що наслідків на землі ні, це може свідчити якраз про те, що наслідків є. Як далеко він розташований? Чи можемо казати, що це продовжується ось таке влучне відпрацювання по аеродромах терориста Путіна? І що там, в якій кількості могло базуватися, за вашими оцінками і інформацією? По-перше, не будемо ображати грузинів, ну тих грузинів, які за Україну завжди, той грузинський народ, який нас підтримує постійно, і скажемо все ж таки, що окупованої Росії Північної Осетії, як вони правильно, до речі, і люблять говорити, тому що це є правильно. А що стосується загалом, дуже цікавий момент, тому що Моздок тепер став пристанищем не тільки для Ту-22М3, а туди перебазовуються і літаки Су-34, Су-30, якраз при заході на посадку. Не так давно, от кілька тижнів тому ми цей епізод розбирали, там розбився літак. Відповідно, це на сьогоднішній день ще один із важливих робочих аеродромів, куди Росія передислоковує свої літаки після ударів по інших литовищах, різних литовищах, Морозовськ, Міллєрово, інші, по яких долітають українські дрони. Відповідно, це так само вагома ціль, тому що крім стратегічної авіації літаків Ту-22, Ту-22 звідси вони з Моздоку виходили, як правило, на Чорне Азовське море цією траєкторією і наносили удари по півдню і сходу нашої держави. Тобто, як правило, це протикорабельні ракети Х-29, Х-31, Х-22, доволі такі неприємні і не дуже прості для перехоплення системами ППО. І от, власне кажучи, це важливо, тому що це повторна атака, вона була раніше. Ну і треба уявити собі, що вже ж була одна атака. Ну, здається, мали би прикрити, мали би протидіяти. Тут начебто протидіяли, про виходи ППО повідомляли. Але про їх результативність і ефективність не дуже. Але треба розуміти, що це дуже хороші тенденції. Тому що Україна... Системно українські сили оборони, українська розвідка, українські спецслужби працюють на ослаблення стратегічної тактичної авіації ворога, на ослаблення їхніх можливостей. І ми бачимо, що це реально працює, що це має результати. Я думаю, що ця робота буде тривати. Не виключаю, що скоро ми будемо обговорювати повторну атаку на аеродром Ахтубінськ. Ох ти, я чомусь так собі думаю, тому що... Тому що там сулі такі, і вони там модернізуються, вони там дооснащуються. Це дуже важливий центр. Ну, він теж, як виявилося, не дуже прикритий. Взагалі проблеми є. Навіть з тими об'єктами, які прикриті, наші сили долітають, долають вістань. Тому це дуже хороша, позитивна історія. Олександре, не тільки чого ми ставимо собі питання, чому не прикрили ППО, а це, власне, теж уже не дивно для росіян, а чому не спрацьовують їхні тактичні маневри обходу можливих атак? Я зараз про те, що на цьому аеродромі Моздок ми розуміли, що окупанти почали розміщувати там хибні цілі свого часу, про це також говорили ми в наших ефірах. А що ж не спрацювала ось ця обманочка? Ні, ну, скажімо так, якщо є хороші можливості проводити супутникову розвідку, і не тільки, то це не спрацьовує. Там це, для того, щоб це спрацювало, треба, щоб це був дуже високоякісний
макет дуже високоякісний, як правило, і треба, щоб не було хороших засобів спостереження з повітря. Таким чином, так, можна. Вони намагаються це робити, там макети вдосконалювати, але ж іноді це просто зводиться до того, що малюють на місці стоянки літака, просто малюють, намагаються намалювати ось таке відображення, голограму, і таким чином вводити в оману. Плюс і макети, як би не старалися, але вони не завжди якісні, а оптика супутників сучасних дає можливість виявляти і дуже добре роздільні здатності розпізнавати і відрізняти, в принципі, що Україна і робить. Так, а якщо Ахтубінськ, от може, почують росіянчики в нашому ефірі, що, може, ж візьмуть і прикриють якось? Хай прикривають. Ну, тобто, знову ж таки, вони б мали вже прикрити, я думаю. Але це, ну, не допомогло. По ідеї, атака ж вже була одна, успішна доволі. Ну, тобто, вони ж мали би вже зробити якісь висновки, правда? Не думаю. Ну, я думаю, що вже прикрили. Чи допоможе це їм? Так. Ми ж теж розуміємо. Я думаю, що навряд. Да. Так і добре дуже. Не допомогло нічого сьогодні те, що одному зі складів, який палав на вулиці Таганровській, 144, в Ростові на Дні, точніше в Ростові на Дону, просто естафету таких пожеж і перейняло це місто. Ну, росіянчики кажуть, склад з полікарбонатом, значить, пожежа охопила дуже до 500 квадратних метрів, швидко розповсюджувався вогонь через сильний вітер, і місцеві жалілися на їдкий запах. Значить, кажуть, склад з полікарбонатом. Да, Петро Андрющенко, радник міського голови міста Маріуполь, який більш ніж напряму пов'язаний з партизанським рухом маріупольським, і не тільки, каже, що ніякий це не склад з полікарбонатом, а що це склад з FPV-дронами, з комплектуючими до цих дронів, і щонайменше сотні дронів могли там берегтися, сотня. І що ось так ефективно відпрацювало. Коли я його спитала, чи могла ця пожежа, перед якою місцеві мешканці чули вибух, бути, так би мовити, спричинена посланцем Божої волі і кари, Андрющенко сказав, ну, ні підтвердити, ні спростувати не можу. Спека наш друг. Ось так, спека наш друг, да, Олександре? Там в Єкатеринбурзі ще пожежа, знаєте, зараз така серйозна, палає один із заводів, і площа розгорання дуже така потужна, вона зараз велика, і там теж, я думаю, кара Божа, тому що це важливий об'єкт. Він задіяний в військово-промисловому комплексі в ланцюжку російському, тому там зараз теж намагаються ліквідувати пожежу, але вона так інтенсивно доволі таки поширилася. Ну, але треба розуміти, що українські сили оборони, українські спецслужби, розвідка працює на те, щоб поширювати, в прямому сенсі цього слова, як ми бачимо, полум'я війни на території Росії. І це абсолютно правильні наміри, оскільки це теж запорука нашої перемоги. Це те, що, ну, фактично стимулює і пришвидшує наш рух в правильному напрямку. Оскільки, ну, абсолютно зрозуміло, що на сьогоднішній день, крім дронів, які запускаються з території України, є іноді випадки, коли дрони запускаються з території Росії, і вони пошкоджують там щось, або вчиняються диверсії, підпали на залізниці, на інших об'єктах. Тому цей рух, він поступово поширюється, він запускається, це дуже потужно, це дуже правильно. Ось таким чином, ну, сезон дійсно лісових пожеж всюди, сезон паліїв, піроманів і так далі, от він не працює якраз на боці України в цьому випадку. Та, в Єкатеринбурзі 800 квадратних метрів пожежа, про яку ви, Олександре, згадали, там такі чорні стовпи диму, величезні, просто густі, що Розпотребнадзор Російської Федерації радить мешканцям міста навіть не виходити з будинку, взагалі на вулиці, до того, як він не перевірить якість повітря в зоні найближчих житлових будинків. Нібито вже локалізували цю пожежу на НПО автоматики. А що маємо розуміти НПО автоматики, та що це за отакий об'єкт і ну, такі стовпи диму, там Єкатеринбург взагалі останнім часом бідкається. Мало того, що кажуть, у нас електриків нема, треба ражати. Так он уже є. Що ж ражати з такою екологією? Ні, ну, справа в тому, що якщо ми подивимося, то автоматика, вона займається тим, принаймні з того, що відомо, що, скажімо так, з того, що відомо, чим вона займається, вона виробляє комплекси керування, реле, і не тільки для управління системами,
тому числі системами керування, які застосовуються в окремих видах озброєння на сьогоднішній день. Тобто вони залучені, в тому числі вони виробляють окремі елементи і для російської авіації, і для ракетобудування. Вони працюють у військово-промисловому комплексі, вони залучені в цей ланцюжок. Тому, безумовно, що це, ну, скажімо так, це доволі таки серйозна втрата може бути. Бо якраз ось це виробництво, воно таке, яке можна назвати в російських умовах, наскільки це там можливо, ну, високотехнологічне. Ось це важливо. Це не просто сировина, це дійсно те, що можна називати високотехнологічним. Тому потенційні втрати і руйнування, це, безумовно, буде мати суттєві збитки, я думаю, для ворога. Ну, коли ми вже про те, що горить і нікуди нічого не летить, говоримо, то продовжимо тим, що Андрій Юсов, представник головного управління розвідки Міністерства оборони України, наш добрий друг давніх років і нинішніх, повідомляє про те, що на аеродромі, значить, Олєння Мурманській області могло бути пошкоджено одразу два стратегічних бомбардувальнички Ту-22М3. Є відповідні номери бортові: борт номер 33, борт номер 31. Борт номер 33 – пробоїни верхньої частини фюзелажу, борт номер 31 – також певні пошкодження, каже Юсов в коментарі радіо «Свобода». Кучненько пішло. Ну, поруч стояли, фактично, по номерам можна побачити. Поруч стояли, долетіло по ним. Ну, треба тепер ремонтувати, з літаком це не так просто, тому що будь-яке пошкодження літака потребує серйозного ремонту і фактично виправлення недоліків, які є, і обслуговування їх. І тому, безумовно, що ці борти, вони виведені, як би там не було, з ладу на тривалий час. Тобто це зменшує можливості ворога. Тому, в принципі, це вдало. Я сподіваюся, що такі атаки, вони насправді будуть повторюватись. Зрозуміло, що підготувати, скажімо так, цю атаку, реалізувати її і виконати потребує значних зусиль, потребує часу на розвідку, на встановлення, розташування цих літаків і так далі. Але, як наслідок, результат ми бачимо доволі таки успішний, ефективний. Ну, ця атака, вона вже ввійшла в історію, насправді. Тому що вперше пошкоджений літак на летовищі ворога, стратегічний, такого не було в історії Росії. Це вперше, і тому, безумовно, що це успіх для нас. Однозначно. Черговий успіх для нас. Хоча вже таке, як новина, як добрий ранок, просто казати. Ми вже звикли до такого ефектного і ефективного відпрацювання наших Збройних сил України, до злагодженої роботи Сил оборони України, але ніколи не перестанемо їм за це дякувати. Генштаб підтвердив, що на Курчині було вражено чергову нафтобазу. А чого я це питаю? Тому що вже хочуть російські терористи-політики вводити обмеження на квоти бензинщику навіть на продаж всередині самої Російської Федерації, а не лише з 1 серпня поновлювати заборону на експорт. Ось так, тим, хто каже, ну там одна, дві, три нафтобази, ну навіть 23, у них їх сотні. Сотні не сотні, може їх там і тисячі десь, але бензинчик то якось вичерпується, ціни на нього зростають, на логістику це, на доставку і заправку їхніх воєнних машин впливає, і хай мені скажуть тепер, що я не права. Ну, справа в тому, що ціни зростають, вони десь виросли на 10-12% зараз, це те, що всередині на біржі. Зараз мито хочуть підняти, тобто квоти обов'язкові з 13 до 20%, це те, що обов'язково має залишатися на внутрішньому ринку і те, що має працювати на внутрішній ринок. Це в Держдумі пропонують зараз російські. Виникла ця ситуація через те, що є певний дефіцит бензину, дійсно, і є здорожчання. І от здорожчання – це те, що бояться в Росії, тому що російська влада боїться, оскільки, ну, це ж незручні питання. Як так складається, що є ж і нафта, і є нафтопереробні заводи, і все є, але чомусь дорожчують нафтопродукти. Тому це прямі питання, і зараз російська влада шукає можливості, яким чином, скажімо, цю ситуацію виправити, намагатися стабілізувати і взагалі не допустити стрімкого, серйозного здорожчання. Ось це те, чого на сьогоднішній день, те, що вони прагнуть зробити. Разом з тим, в принципі, можна сказати, що проблеми є, вони фіксуються, ну, вони поки що не носять критичного, скажімо так, характеру для Росії.
Але як чим більше буде таких ударів і чим більше буде в них проблем, тим рівень цієї критичності ж також буде наростати. І чи треба лупити і по НПЗ, і по нафтопереробних, ну, по нафтопереробних заводах, по нафтобазах, по всіх об'єктах нафтового комплексу Російської Федерації одразу? Хотілося б, щоб одразу вдалося по всіх. Поки що цього не вдається, тому що поки що йде процес поступовий, але він безумовно йде. Нафтобази, так, вони постійно в полі зору українських сил, ми бачимо результати їх уражень. Нафтопереробні заводи так само. Це стосується того ж. Тобто, власне кажучи, так, от по цьому треба. Тут, я скажу так, мета, яка ставиться, не те, щоб Росію залишити без бензину, цю ціль реалізувати важко, треба говорити відверто. Вони знайдуть альтернативу. Угу. Питання тут в тому, щоб збільшити ціну для них, і щоб це викликало, скажімо так, негативні настрої певні на тлі здорожчання продуктів, на тлі інфляційних процесів, на тлі того, що може спричинити економічні негаразди внаслідок здорожчання. Тобто наша ціль реалістична, яку б я назвав, це спричинення ажіотажу більшого, спричинення певного дефіциту десь пального на певних, скажімо так, ділянках, на певних територіях і підвищення ціни. Ось це є наша мета, яка, в принципі, ну, я думаю, що є досяжною, вона вже в чомусь ефективна, вона вже досягнута, і є перспективи її розвивати. США оснастять поставлені Україні винищувачі F-16 сучасним озброєнням, включно з ракетами класу повітря-повітря. Wall Street Journal радує нас цією новиною з посиланням на високопоставленого представника Сполучених Штатів Америки. Нагадую, що Данія, Нідерланди готуються відправити. Ну, сподіваємося, що вони ж долітають і не просто готуються. Хоч Пентагон має обмежені запаси виробничі можливості, він постачатиме F-16 боєприпасами класу повітря-земля, комплектами точного наведення для бомб і сучасними ракетами класу повітря-повітря. І тут от пишуть якраз те, що я хотіла питати, в достатніх кількостях для задоволення нагальних потреб України. А яка це достатня кількість і нагальні потреби України? Це для захисту нашого неба все-таки, як писало The Washington Post, будуть використовуватися ці винищувачі? Чи в нагальні потреби і для атак, і для таких дій, наприклад, сюди теж буде закладено? Чи якось будуть заощаджувати? Ну, справа в тому, що тут прямо говориться про дефіцит ракет. Певне, що їх потрібно. Ну, їх же ж треба. Справа в тому, в чому ситуація. Ракети повітря-повітря сучасні для F-16 – це ті ж самі ракети, і практично ті ж самі, які використовуються НАСАМСами, зенітно-ракетними комплексами. Mm-hmm. Треба ж поділити. Треба ж дати і на зенітно-ракетні комплекси, і на літаки. Страшно. А це перший момент. Другий момент, що зрозуміло, і ми про це говорили, що літаки F-16, вони будуть залучатися, я думаю, до виконання завдань поетапно. Тобто на першому етапі це буде функція протиповітряної оборони, я думаю, над заходом і центром нашої держави. На другому етапі це можливість перейти до нанесення ударів по наземних об'єктах ворога на окупованих територіях і, що важливо, сподіваюсь, по території Росії. І третій етап, він передбачає дії безпосередньо там ближче до лінії фронту, бойового зіткнення, схід, північний схід, протидія російській авіації, знищення літаків Су-34, які є носіями КАБів. Ось я думаю, що це поступово по мірі того, як літаки будуть надходити, відповідно так Україна їх буде використовувати. Тут все ж таки, на жаль, дається ознаки певні, скажімо так, зайва обережність певна, як мені видається, наших партнерів, бо вони дуже переживають за імідж, престиж і репутацію. Дуже хвилюються, щоб Росія не збила F-16, не перешкоджала їх роботі. Ну, тому що треба розуміти, так, це іміджово, репутаційно Росія підняла би на прапор. Якби, не дай Боже, таке сталося, пропаганда би понесла. Ну, вони не хочуть, щоб це відбувалося, давати Росії таких приводів. Тому я думаю, що ми почнемо застосовувати ці літаки саме як для посилення ППО. Сподіваюся, що настане дуже швидко другий етап – це нанесення ударів по наземних об'єктах. А щодо третього об'єкту, то питання третього етапу, а для протидії ворожій авіації з КАБами, це поки що питання залишається ще відкритим. Але я би сказав, що зрештою нехай літаки з'являться. Коли вони з'являться, як знаєте, як кажуть, справа початку боїться. На цей процес треба почати і крок за кроком рухатися, і розширювати межі і можливості застосування цих літаків.
Тобто поступово-поступово збільшувати спроможності те, яким чином їх застосовувати. Я думаю, що ось це дуже важливо насправді. Один з австрійських полковників, зокрема Маркус Райснер, коментуючи українські удари на загальну тактику по території Російської Федерації, в інтерв'ю нашим колегам з Укрінформу, каже про те, що у війні на виснаження Захід нам не дає достатньо всього. Ситуацію змінюють не окремі точкові удари, а масовані атаки. А зараз Україна не має інструментів і можливостей, аби здійснювати такі масовані атаки проти Росії. Водночас інше видання NZZ повідомляє про те, що росіяни платять непомірно високу ціну за якісь свої мінімальні тактичні просування на українському фронті. І, як повідомляють вони, за 9 місяців фактично росіяни окупували 900 квадратних кілометрів. Кажуть, звучить може й багато, але це всього 0,15% території України. При цьому рахує і Олександр Коваленко, наш колега і добрий друг, військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив», про те, що 21 кілометр за рік. Ось таку ціну платять росіяни теж за несуттєве просування на фронті. Водночас британська розвідка повідомляє про те, що ото укакаюсь, але не покорюся, що росіяни будуть іти в активні наступальні дії на Донбасі, хоч не хоче, а яку ціну не буде класти, не треба буде за це класти, але будуть платити, будуть дозбирувати і будуть штурмувати. Вони все-таки хочуть знов до якихось незрозумілих часових рамок вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей, чи матимуть чим там тиснути, Олександре? І як ви бачите їхні потуги і далі брати дуже великі населені пункти, як то Нью-Йорк, але ж не американські, які вони ще й наш не взяли. Справа в тому, що їм важко. Ворог несе доволі великі втрати, це правда. І українська оборона дуже серйозно сточує наступальні сили противника. Це очевидно, виснажує. І безумовно, що я думаю, що на якомусь етапі дійсно вдасться цей наступ зупинити. Перспективи для цього в українських сил є. Інше питання відкрите на сьогоднішній день, чи Росія зупинить цей наступ, чи вони будуть іти далі. Треба розуміти, що у Путіна абсолютно превалює політична доцільність для цих наступальних дій. Він готовий позбавитися боєздатності своєї армії, тільки б досягти завдань у війні проти України, хоча б обмежених і мінімальних, які Росія, які Путін може презентувати як перемогу. І тому, власне кажучи, вони дуже швидко активізовуються і намагаються досягти результатів до можливих майбутніх переговорів, як вони думають. І особливо до президентських виборів у Сполучених Штатах. Намагаються, я вже говорив про те, що намагаються вразити, грати на публіку, показати, що, мовляв, дивіться, яка Росія сильна. При цьому, дійсно, їхні просування і результати доволі таки скромні, ці підсумки, які є. В принципі, і наша оборона тримається абсолютно зараз добре, і в часових рамках тримається добре, тому що різне могло трапитися. І за цих умов, які є, вдаються до того, щоб відбувати ці атаки чисельні. Але ясно, що Росія буде або продовжувати тиснути, не зупинятись, або візьмуть паузу для того, щоб десь в жовтні поновити ці наступальні дії, не даючи українським силам перехопити ініціативу. Нам би зараз потрібен був контрудар, контратака. І я не виключаю, що вона може бути на сході, на певних напрямках. А загалом для нас тенденції очевидні. Це перебування в обороні, це намагання зловити ворога на помилці і атакувати. Вигризаючи у них тактичні успіхи, не даючи їм розвинути успіх, вибиваючи їх. Всі російські сили скинуті зараз в наступ. Якби у нас було достатньо вогневої потужності і більше для того, щоб зараз знищити оперативні тили, знищувати ворога, то безумовно, що ефект був би більший, а ще якщо б сили знайти для контрудару на якомусь напрямку, безумовно, це би покращувало ситуацію. У нас для цього є перспективи з точки зору розташування ворога. А так, я думаю, що стратегія буде, звичайно, оборонна, максимально знищувати ворога, не дати їм реалізувати цілі, розвинути темп операцій. І чекати, як складеться для нас, в тому числі геополітична кон'юнктура, щоб нас підтримали в тому, аби підготувати можливо наступальну кампанію 2025 року навесні.
Угу, дуже цікаво. Так і фіксуємо. І про жовтень пам'ятаємо можливий потенційний ще один виток наступу росіян. Ну і весна 25-го, та вже не за горами, насправді, час так зараз летить. Дякую дуже, Олександре, спасибі вам від усієї душі за цю розмову. Побачимося вже завтра. На все добре, бережіть себе. Дякую, на все добре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військових правових досліджень. Мене звати Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви нас дивилися. Дякую, що ви нас активно кожен день приходите дивитися. Коментуйте, будь ласка, наш ефір. Завжди приємно почитати, що ви думаєте з приводу тих тем, які ми обговорили. Підписуйтесь на YouTube Олександра Мусієнко Channel в описі під цим відео і на YouTube Західнету та 24-го, де ви теж маєте змогу нас дивитися. Не забудьте підписатися. Ще більше розмов обов'язково отримаєте і аналітики, звісно. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.